На Тернопільщині проводять в останню дорогу захисника і волонтера Едуарда Хатмулліна. Колона з тілом загиблого їде з Тернополя до Шумська. Кортеж зупиняється у Вишнівці. Жителі селища вийшли попрощатися з бійцем. Багато з них знали Едуарда особисто, розповідає отець Святослав Швець. Священник каже, загиблий був відомий своєю волонтерською діяльністю. Едуард – співзасновник волонтерського об'єднання «Схід та Захід єдині». Ми приїжджали з гостем, ми тут робили благодійні такі ярмарки, благодійні концерти для того, щоб збирати воїнам допомогу, і нам це вдавалося. От, і тому люди вийшли сьогодні провести цю останню дорогу, знаючи його як щирі українці. Після того, як колона на щиті приїхала до Шумська, на центральній площі міста влаштували прощання з воїном. Сьогодні не лише одного із найкращих своїх синів втратила донецька земля, земля українського козацтва, але і його тлінні останки прийняла шумська земля. І справді схід і захід сьогодні разом у тому горі. Здавалося б, вже і серце скам'яніло за ці роки, і нерви вже мали би бути залізними. Але не в цьому випадку. Коли говорять, от ідуть найкращі, нас це іноді ображає, але сьогодні саме той випадок. Сьогодні саме той випадок, коли від нас пішов найкращий. Шумщина завжди зустрічала з великою повагою і честю воїна Едуарда. Багато друзів Шумщини, велика співпраця. І сьогодні земля шумська з великою честю зустрічає тіло Едуарда. Після прощання на центральній площі Шумська тіло Едуарда Хатмулліна несуть до Спасо-Преображенської церкви. Жителі міста зустрічають процесію навколішки. Попрощатися із загиблим приїхав з Краматорська його зять Станіслав Ольховський. Чоловік розповідає, Едуард займався волонтерством з 2014 року в рідному місті Костянтинівка на Донеччині. У 2022 році його сім'я переїхала до Шумська, а сам Едуард вирішив захищати Україну зі зброєю в руках. Станіслав розповідає, загиблий дуже любив внука Макара. Коли ми приїжджали до нього у Костянтинівці, де він мешкав, в нього був такий там диван є. І він, я заходжу, я пам'ятаю, заходжу, говорю, а де Макар мій? Він каже, я йому там окопчик зробив, він в окопчику ховається. Станіслав каже, востаннє розмовляв з Едуардом за кілька тижнів до його загибелі. Я знав, що в нього проблеми зі здоров'ям. Я його дуже просив повернутися, якщо чесно. Тому що він не міг вже фізично, але він завжди казав, хто як не я. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, Едуард Хатмулін вступив до лав спеціально добровольчого підрозділу «Санта». Про це повідомив його командир Володимир Регеша. Це був перший день повномасштабки. Він зателефонував мені, сказав, братику, я до тебе. Я спочатку казав, та ні, давай, ти продовжуй робити те, що ти робиш. Ні, все, я прийняв рішення. Володимир розповідає, в складі його підрозділу Едуард брав участь в боях за селище Піски. Восени 2023 року він вирішив перевестися до лав Збройних сил України. Чоловік загинув на Куп'янському напрямку. Він ще з трьома своїми побратимами, вони за два дні вже мали виходити, взагалі їх мали міняти з цього напрямку. І він пішов доставати своїх 202, які там пролежали вже півтора місяці. От. Вони спакували вже в мішки ці два тіла, і почався мінометний обстріл, йому прилетів осколок, і він загинув. Матері Едуарда Хатмулліна вручили державний прапор і грамоту пошани та скорботи. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.